З нагоди річниці відкриття регулярних рейсів авіакомпанії зі Стамбула в Херсон, в будівлі аеропорту Херсон відбулась прес-конференція компанії Turkish Airlines. Гостями заходу були керівники представництва Turkish Airlines в Херсоні та Одесі, керівництво міста та області, представники ділових кіл Херсона, Одеси і Миколаєва, а також партнери та гості авіакомпанії. Рівно рік тому найбільший турецький авіаперевізник Turkish Airlines виконав свій перший рейс зі Стамбула в Херсон. Херсон став п'ятим напрямком авіакомпанії в Україні після Києва, Львова, Одеси і Дніпропетровська, з'єднавши Херсонську та інші області півдня України через Стамбул з усім світом. З 29 березня 2015 року польоти за маршрутом Стамбул-Херсон-Стамбул здійснюються на регулярній основі 7 разів на тиждень, що дуже зручно для ділових людей та туристів. Генеральний директор представництва Turkish Airlines в Херсоні Діншир Саїджі підкреслив, що завдяки своєму розташуванню Херсон володіє великим потенціалом з точки зору розвитку транспортної інфраструктури, і вже в найближчому майбутньому Херсонський регіон збільшить своє значення на півдні України. Для нас найважливішим є задоволення пасажирів. Тому ми робимо все найкраще, щоб вони були в захваті від рівня нашого сервісу. Також ми дбаємо про безпеку наших польотів, адже це є найважливішим з критеріїв вибору пасажирами авіаперевізника. За цей період, починаючи з жовтня 2014 року, послугами Turkish Airlines саме з Херсону скористалися понад 50 тисяч пасажирів з міст півдня України. Карта польотів Turkish Airlines охоплює понад 275 напрямів і 110 країн світу, що є найбільшим показником серед авіаперевізників у світі. Авіакомпанія має наймолодший авіапарк в Європі, який налічує 296 моделей літаків Airbus і Boeing із середнім віком повітряних суден 7 років. На сьогоднішній день авіакомпанія Turkish Airlines є найбільшою міжнародною авіакомпанією, яка працює на ринку авіаперевезень України і має намір продовжувати свій розвиток в країні. Здійснювати перельоти в економічний і культурний центр Туреччини авіакомпанія пропонує пасажирам, які подорожують з Херсона, на вигідних умовах. Гнучка цінова політика авіаперевізника сприяє розвитку авіасполучень між двома країнами. Сьогодні Херсон має дуже високий потенціал розвитку, адже він є центром Південної України. Звісно, був великий ризик починати співробітництво у важкий для країни час. Але саме таким чином ми змогли продемонструвати своє дружнє ставлення до України, виявити повагу українським пасажирам. Голова Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Путілов зазначив, що відкриття рейсів Turkish Airlines в аеропорт Херсона стало ключовою подією в розвитку економіки області та півдня України, яке дозволило збільшити туристичний потік в Херсонську область і створити нові робочі місця в регіоні. Куда точка економічного росту. Якщо ми хочемо, щоб у нас були гроші на соціальну сферу, на школи, на садики, на культуру, єдиний тільки вопрос – працювати и платить налоги. Поэтому как раз прилетая сюда туристы, если хотя бы один инвестор создаст дополнительно построит предприятие потенциальное на территории Херсонской области, создаст определенное количество рабочих мест, уже аэропорт себя купил. Послугами аэропорта наразі користуються жителі Криму, Запорізької та Миколаївської областей. Херсонщина стає економічно потенційним регіоном. Найголовнішим показником успішності будь-якої компанії є задоволені клієнти, а пасажири, які хоч раз літали компанію Turkish Airlines, не зрадять своєму перевізнику вже ніколи. Я відлечу вперше. Но моя мама дуже часто літає і дуже довольна цією компанією, так як дуже хороше обслуговування, завжди безпечні польоти. Ми з Миколаєва, і у нас в Миколаєві закрили наш аеропорт, і до Одеси і довго, і якби не дуже удобно, а відсюди дуже удобний віз. Літала багатьма авіалініями, але мені подобалось більше всього турецька авіалінія. Стратегія розвитку Херсонського аеропорту як стратегічно важливого для області об'єкту продовжується. Під час святкування річниці відкриття регулярних рейсів Turkish Airlines в аеропорт Херсон відкрили новий зал прильотів і відльотів. Керівництвом компанії було відзначено, що Turkish Airlines планують не менше 5 років працювати з Херсонським аеропортом, адже наш аеропорт володіє величезним потенціалом.